Уявіть собі величезну бомбу, і в тебе є певний час, щоб її розмінувати, да? І воно тікає тік-тік-тік-тік-тік, і дуже багато проводків різних. От ти одну помилку зробиш, і все. От таке в мене було відчуття з першого дня. Тобто, ну, щось я не так зроблю, це Приватбанк, то була величезна бомба. Тут ми дійсно дуже сильно перехвилювалися. Чому? Тому що ризик того, що на завтра він міг зупинитися взагалі, він був, цей ризик дуже серйозний. Я навіть відпросилася з роботи, просто пішла додому, тому що для мене це був шок. Я тоді розумів, що от з цього моменту вся відповідальність падає на мої плечі. У грудні 2016-го найбільший приватний банк в Україні став державним. Міністерство фінансів купило його за 1 гривню. Але разом із величезним банком уряд отримав величезні проблеми. Держава загрузла в нескінченних судових суперечках із колишніми власниками в Україні та за її межами. Ті вважають націоналізацію незаконною. Ну, я не хочу громких слов, але ви ж розумієте, що нас ограбили. Ігор Коломойський хоче повернути банк або отримати компенсацію. Натомість його разом із бізнес-партнером Геннадієм Боголюбовим підозрюють у шахрайстві та відмиванні грошей на міжнародному рівні. Чи справді найбільший банк, яким користується чи не кожен українець, став майданчиком для шахрайств? Виводилося. І так довиводилося до 5,5 мільярдів доларів. Якщо виводились, покажіть, де. За 3 роки можна було показати, куди вони попали? Бо в сучасному світі гроші, якщо відкуди-то уходять, вони куди-то повинні приземлитися. Та куди ж пішли мільярди з рахунків Приватбанку? Головні герої цієї історії не хочуть спілкуватися. Ми отримали з десяток відмов у інтерв'ю. Їх можна зрозуміти. Адже ставки занадто високі. Багаті та впливові українці можуть опинитися у тюрмі, а їхнє майно просто конфіскують. Якщо вдасться довести виведення грошей із Приватбанку, це буде найгучніша фінансова афера сучасної України. Її особливість ще й у тому, що до неї долучилися і ми з вами. Кошти з рахунків звичайних громадян були задіяні у міжнародних оборудках. Слідству «Інфо» вдалося отримати ключовий документ у цій справі. Це секретний звіт міжнародної компанії-аудитора «Кроу», який дозволяє краще зрозуміти, що сталося з Приватбанком. Ми довідалися про раніше невідоме майно і бізнес екс-власників банку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова в усьому світі, а також про рух коштів на їхніх особистих рахунках. Зараз на ці активи полюють уряди щонайменше 2 країн – України та США. Київ, 2014 рік. Зміна влади і початок війни на сході України спричинили економічну кризу. Щоб отримати грошову підтримку від Міжнародного валютного фонду, Україна мусила провести серйозну ревізію банків. Унаслідок цієї перевірки неплатоспроможними визнали близько 100 установ. Діагностику призначили і найбільшому приватному банку країни. У Приватбанку що ми бачили? 20 мільйонів клієнтів. 35% плюс депозитів населення.
Велика кількість пенсіонерів, які отримували через Приватбанк пенсії, тому що в нього була розгалужена мережа відділень. Катерина Рожкова долучилася до команди Національного банку в червні 2015 року. Департамент, який вона очолила, стежить, щоб фінустанови дотримувалися закону. Фактично, ми брали інформацію від банків щодо фінансового стану їх клієнтів, великих позичальників, дивилися їх балансові дані і визначали для себе, наскільки позичальники взагалі в змозі обслуговувати ті кредити, які в них є. Нацбанк виявив системну проблему – так зване кредитування пов'язаних осіб. Фінансовий аналітик Євген Дубогриз обожнює банки. Ми попросили його пояснювати основні терміни протягом цієї історії. Хто ж такі пов'язані особи? Є людина, акціонер банку, є інша людина, акціонер заводу. В них є інший бізнес, спільний бізнес, він невеликий, але він спільний. І у цьому випадку акціонер цього заводу є пов'язаний з банком особою, навіть якщо він не бере кредит. Тому що в них є інший спільний бізнес, і в цього акціонера заводу набагато більше можливості, ніж в будь-кого іншого, отримати кредит під якусь привабливу ставку, чи отримати кредит швидко. За вимогами Нацбанку, кредитування пов'язаних осіб не має перевищувати 25% від капіталу. Перевірка встановила, що у Приватбанку ця цифра сягнула 97%. Тобто значні кошти були видані пов'язаним із власниками особам на особливих умовах. Наприклад, під незначну ставку чи якийсь порожній бізнес. НБУ бачив у цьому серйозну проблему і визнав банк неплатоспроможним. Якщо б не націоналізували Приватбанк, в якийсь момент він би просто став банкрутом. Фактично це б означало фінансову і економічну кризу в країні. Олександр Данилюк вів перемови з екс-власниками Приватбанку, а потім відіграв чи не найважливішу роль у його націоналізації. Приватбанк – це була величезна бомба. Так? Якщо з неї от, і от не діф'юз, як кажуть, по-англійськи, то не деактувати, то вона просто вибухне. Або якщо я зроблю помилку, вона теж вибухне. От таке було відчуття в перемовинах, в процесі націоналізації, от постійно, кожного дня. Я пам'ятаю, що тоді Ігор Валерійович сказав Гонтареву, що я посвящу тобі всю свою життя. І Валерія Гонтарєва, вона сприйняла це як, в принципі, погрозу. І тому був такий певний вибух. Валерія Гонтарєва очолювала Національний банк у 2014-2018 роках. Відіграла важливу роль у націоналізації Приватбанку, через що має конфлікт із Ігорем Коломойським. Вона відмовилася від інтерв'ю. Акціонери надіслали листа до урядовців із проханням викупити Приватбанк. Пообіцяли повернути державі витрати на порятунок установи. Згодом вони змінять свою позицію і вимагатимуть повернення банку. Приватбанк запрацював у 1992 році. Його головні акціонери – Коломойський та Боголюбов – тоді торгували принтерами та ксероксами, але вже потроху переключилися на нафту і феросплави. У 90-х в Україні тривала масова приватизація підприємств.
працівникам державних підприємств дається ваучер, тобто право купити якусь частину в цьому підприємстві. Він її міг купити сам. Якийсь робочий міг стати власником 0,0001% акцій, наприклад, Криворіжсталі. А міг її продати якомусь брокеру, чи ділеру, чи маклеру, да, і отримати там за це якісь кошти в еквіваленті однеї чи двох пляшок горілки. І тоді власником цих 0,0001% ставав вже якийсь бізнесмен. За пару років люди принесли у Приватбанк понад 1 000 000 ваучерів. Акціонери банку стали співвласниками великих бізнесів. Нині до так званої групи «Приват» входить понад 100 підприємств у сферах авіації, металургії, медіа, паливної промисловості та фінансів. Її головні акціонери Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов давно у списках найбагатших українців. Вони відмовилися від інтерв'ю. Олександр Данилюк підписував платіжку на 1 гривню, коли держава викуповувала проблемний Приватбанк. Я тоді розумів, що от з цього моменту вся відповідальність падає на мої плечі. До цього це було якесь спільне рішення. І тоді, знаєте, відчуття, я зараз вам скажу, мені подобається, наприклад, екстремальне там вождіння, наприклад, на мотоциклі, так, Кросі, ти ганяєш. Оцей момент, ти знаєш, що будь-що може відбутися в будь-який момент. І ти про нічого інше не думаєш. Ти просто все розраховуєш і тільки про це й думаєш. Бо для тебе це просто як зробити так, щоб доїхати з А в Б. При тому, що довіряти майже нікому не можна. Моя історія з Приватбанком – це було десь 7 років тому. Я прийшла на позицію керівник центру продажів квитків. Тоді в Приватбанку не можна було купити електронні квитки. Взагалі-то усієї України не можна було це купити. Христина Кармазіна сприйняла це завдання як виклик. За 2 роки продаж електронних квитків через Приватбанк запрацював. Тепер у Христини в рази більше відповідальності. Вона керує цілим напрямком. Коли ти робиш якийсь сервіс і розумієш, що їм буде користуватися зараз там 11 мільйонів клієнтів, ти розумієш, мабуть, що смисл свого життя. День націоналізації банку вона пам'ятає і досі. В той день, можу сказати, що мені було погано. Просто по-людськи. Я навіть відпросилася з роботи, просто пішла додому, тому що для мене це був шок. Я не розуміла, як це же мій банк і що з ним зараз буде. Щоб врятувати банк від краху, держава влила в нього гроші або докапіталізувала. Зробили це за рахунок цінних паперів та процедури «bail-in». Бейлін – це така юридична процедура, яка є дуже проста. Беруться всі депозити пов'язаних осіб, всі кошти пов'язаних осіб цього банку, які лежали в цьому банку, і конвертуються в капітал банку, тобто в акції. Це, знаєте, це такий собі акт справедливості. А чому ви збираєтесь договоритися з Приватбанком? Я ні о чому не спитаю. Що сказали? Я істець, а не ответчик. Пусть не со мною договорюються, щоб я від них відстав. Націоналізацію хочуть визнати незаконною, пов'язаних осіб – непов'язаними. Тим часом застава під видані кредити знецінюється. Уявіть цю ситуацію. Ви хочете купити мотоцикл, наприклад, такий, як цей. У вас немає на це грошей. Вам треба їх позичити. Ви приходите в банк,
щоб позичити гроші. Звичайно, банк має вас оцінити як клієнта. Для цього їм треба розуміти, які у вас ще є майно. Наприклад, у вас є квартира. Ви приходите і кажете, дивіться, в мене нема грошей, але я хочу позичити. А як заставу я залишаю свою квартиру. А є Приватбанк до 2016 року, коли власниками була не держава. Менеджмент банку просто видає ці кредити і закриває очі на заставу. І таким чином в Приватбанку акумулювалося надуті застави, які насправді мало що коштують. Застава або забезпечення, вона слугує свого роду психологічно гарантією того, щоб позичальник принаймні буде зацікавлений в тому, щоб не обманювати банк, а віддати йому кредит. У 2019-му екс-власник банку Ігор Коломойський охоче роздавав інтерв'ю. Тоді він стверджував, що під усі кредити є застави. І це підтвердив звіт міжнародної мережі компаній PricewaterhouseCoopers. Я говорю о том, що PricewaterhouseCoopers делал аудит і сказав, що там на 270 мільярдів є залога. Поэтому, может быть, компания со стулом одним или с двумя стульями, один хозяин и один стул, и одной секретаршей, и имела 4 миллиарда, но под них лежало на 8 миллиардов залогов. Нам удалося отримати перелік заставного майна за кредитами. Фактично, це навіть не майно, а права на поставку різних товарів. Наприклад, бензин, австралійська марганцева руда, олія з Аргентини, соки, нектари. Якщо ти приходиш і дивишся, чи є застава, є, а що в заставі? А в заставі, майбутня виручка від продукції, яка буде поставлена через 10 років і яка навіть сьогодні не оплачена. Ну, тобто формально застава є, а реально це повітря, якого в принципі ніколи не буде, тому що навіть зобов'язання у тої сторони нема поставляти, тому що нема оплаченого товару. В отриманому нами переліку є інші застави. Не з майбутнього, а цілком навіть реальні. Разом із Ларисою Федяєвою, яка управляє заставним майном Приватбанку, ми побачимо, наскільки воно відрізняється на папері та в реальності. Вона працює у банківській сфері понад 15 років, але вперше у такому великому банку. Приватбанк – це, звичайно, махіна, скажімо так. Я клієнтом Приватбанку була з 2008 року. Але, чесно скажу, от коли я заходила в відділення оформити там депозит, там були великі черги, і мені ніколи не подобався Приватбанк. Коли я стала в ньому працювати, я його полюбила. Після націоналізації Приватбанку українські правоохоронці почали низку розслідувань можливих зловживань у банку. Коломойський з'явився в Україні лише коли Володимир Зеленський став президентом. Їх вважали близькими. Тим часом Валерія Гонтарева, у якої був конфлікт із Коломойським через Приватбанк, облаштувалася в Лондоні. Лично в интервью Коломойский заявил, что если я не вернусь в Украину, он меня отсюда вывезет частным порядком. По-английски это называется киднеппинг. Это преступление на территории Великобритании. Да, я хочу, чтобы это было всем понятно. Если со мной что-то случится, чтобы все вы знали, почему. 17 вересня 2019 рік. Хтось підпалив будинок Валерії Гонтарової під Києвом. Будівля згоріла дотла. Колишня посадовиця звинувачувала у підпалі Коломойського. Однак доказів цього оприлюднено не було. Розслідування триває. Вересня 2019 рік. З 8 ранку близько 500 працівників Нікопольського заводу феросплавів, який належить Ігорю Коломойському, оточили головний офіс Приватбанку в Дніпрі.
це люди, які стояли за гроші, 100%. В них була цереспрямована ціль така, щоб нам заважати працювати. В якийсь момент ми відпустили людей, сказали, тепер всі працюють вдалено вдома, тому що шум, який тут стояв, дійсно, він було дуже складно зосередитися на своїй праці. Конфлікт стався через майно заводу, яке опинилося у заставі у банку. Підприємство орендувало парковку перед офісом банку, але не для авто, а для постійних протестів, щоб заважати банкірам працювати. Люди, які створили дуже класний бізнес, таку велику систему, їм дійсно там боляче залишити те, що вони створювали. І я думаю, що усі батьки будуть боротися за своїх дітей. Тому я думаю, ця боротьба вона буде дуже довгою. Я не можу стати на якусь сторону. Невдовзі протестувальники доберуться до Києва. Коломойський – дуже сильний впливовий крок. Він має дуже серйозний політичний вплив. Завжди мав. Його боялися. Питання «too big to fail». Тому що зростання Приватбанку, як такого, воно відбувалося там протягом, можливо, останніх там 7 чи 10 років. Воно було дуже стрімким. І от тут регулятор повинен був це зростання зупиняти. А під час гроші витікали за кордон. Виводилося. І так довиводилося до 5,5 мільярдів доларів. 5,5 мільярдів доларів. Стільки грошей екс-власники Приватбанку Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов та інші пов'язані особи вивели з банку. Такі результати розслідування фінансових операцій у Приватбанку міжнародним детективним агентством «Кролл». Його послугами користуються уряди країн усього світу, щоб виявити корупцію, хабарництво та шахрайство. Але колишнім власникам вибір аудитора не до душі. Ну, давайте не займатися ерундою. Давайте, що таке «Кролл»? Це частна компанія, частна детективна. Ну, так давайте наймемо таку ж саму, вона не пише 100% протиположно. «Кролл», коли ми з ними підписували угоду, вони робили аудит за 10 років. От вони прослідковували оці зв'язки між компаніями, між кредитами, коли вони виникали, як вони збільшувалися і таке інше. Ну, було зрозуміло, в принципі, що відбувалося на постійній основі, відбувалося перекредитування. Що таке перекредитування і як воно допомагає створити шахрайську схему? Дивіться. Наприклад, з'являється якась компанія. Наприклад, компанія «Роги та копита». Зареєстрована невідомо де, свіжо зареєстрована, без доходів, без прибутків, з нульовою фінансовою звітністю і бере кредит в банку. Звичайно, кредит їй віддавати нема чим. І через місяць це мала бути прострочка за цим кредитом. Але з'являється ще одна компанія. Наприклад, «Копита» і «Роги». Ця компанія отримає ще один кредит, надає фінансову допомогу першій компанії. Перша компанія кредит гасить, і лишається компанія «Копита» і «Роги» з таким самим кредитом. І через місяць ця схема повторюється. І так триває багато-багато місяців, багато-багато років на багатьох-багатьох компаніях. Схема реалізовувалася через кіпрську філію Приватбанку. Нацбанк не бачив, як гроші залишали Україну, бо не вважав острівне відділення закордонним. Тим часом кошти з українського банку ставали частиною схем, які згодом назвуть відмиванням грошей. Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний. Приєднуйтесь до лідера, розмістіть свої гроші в Приватбанку. Детективи «Кролу» виявили, що банк залучав кошти вкладників, тобто наші з вами гроші, для підтримки схеми циклічного перекредитування. А для того, щоб якомога довше приховувати її,
колишнє керівництво банку не раз фальсифікувало фінансову звітність. От ображається там Ігор Валерійович, що це фінансова піраміда. Ну, це принцип роботи такий. Коли тобі нема чим давати здачу, ти реально в грошах ти в мінусі. На папері може бути все, що завгодно. У 2018 році Національний банк України, посилаючись на висновки детективів КРОЛ, назвав «Приватбанк» об'єктом масштабних та скоординованих шахрайських дій. Колишній власник банку Ігор Коломойський назвав це маячнею і наполягав, що гроші з банку не виводилися. Глава адміністрації. Якщо виводились, покажіть їх, де. За три роки можна було показати, куди вони попали? Ну, в сучасному світі гроші, якщо відкуда-то уходять, вони куди-то повинні приземлитися. Окремим завданням детективів був пошук закордонних активів Коломойського та Боголюбова, а також рух коштів на їхніх особистих рахунках. Зібрана інформація може допомогти Україні отримати активи та гроші у державну власність. Щоправда, на них частково претендує і уряд США. Саме цю частину секретного звіту з особистим майном та грошима отримали журналісти слідства «Інфо». Ми дізналися про активи Коломойського та Боголюбова у Сполучених Штатах, Великій Британії, Швейцарії та інших країнах. Завдяки допомозі наших іноземних партнерів, ви також зможете побачити майно колишніх власників Приватбанку. «25 листопада 2019 рік. Ганьба! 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 Ганьба!» Національний банк України. Робітники Нікопольського заводу феросплавів, який належить Коломойському, під Національним банком, вимагають відставки керівництва установи. Голова НБУ відкрито заявляє, що колишній власник Приватбанку намагається посварити Україну з Міжнародним валютним фондом, допомога якого дуже потрібна державі. Як ми розуміємо, цей захід, проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, колишнім одним із колишніх власників Приватбанку. Однією з ключових умов МВФ було ухвалення так званого антиколомойського закону. Йдеться про те, що українські парламентарії мали ухвалити закон, який жодним чином не дозволив би Коломойському повернути Приватбанк собі. Попереду чекала справжня парламентська битва. Прямо зараз агенти ФБР проводять обшуки в декількох будинках у Клівленді. Агенти ФБР зараз у будівлі збирають докази. Прямо зараз можете їх побачити через вікно. Вони збирають папери і пересуваються по будівлі, складаючи різні речі в коробки. Ми не маємо права оприлюднювати будь-які деталі. Ми просто можемо підтвердити, що ми тут. У США шукають виведені через кіпрську філію Приватбанку гроші. Вперше про численні закордонні активи екс-власників Приватбанку стало відомо завдяки судовому процесу в американському штаті Делавер. У 2019 році державний Приватбанк подав там позов, звинувачуючи Коломойського та Боголюбова у шахрайстві та відмиванні грошей. Схему, за якою українські кошти виводили в США, назвали «Оптіма». Саме під брендом «Оптіма» Коломойський та Боголюбов володіли величезною кількістю комерційної нерухомості та заводами в Сполучених Штатах. Член наглядової ради Приватбанку Роман Сульжик не дуже хотів давати це інтерв'ю. Кожне сказане ним слово може стати черговим приводом для позовів колишніх власників. Були просто видані позовики з Приватбанку. Ми кажемо там про сотні мільйонів, мільярди гривень. Тобто, і потім за якісь доби ці гроші
вже були на рахунках цієї Оптіми в США. І потім вони вже використовувалися для того, щоб купувати нерухомість, Клівленді, всі ці речі. Влада США вирішила конфіскувати ось цю американську нерухомість, бо вважає, що її купили за вкрадені з Приватбанку гроші. Чи може Україна розраховувати на повернення цих коштів? Наскільки я знаю, деякі українські інституції, зокрема там НАБУ, там вони певну функцію виконували в цьому, тому у нас є сподівання, що ми отримуємо велику частину цих грошей. У державному Приватбанку підрахували, скільки збитків загалом через фінансові махінації екс-акціонери завдали державі. Загалом це близько 10 мільярдів доларів. Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб зробити так, щоб ці кошти були повернуті до держави Україна. Ви хочете, щоб повернули 10 мільярдів доларів? Ну, я, а як же? З отриманого звіту Кролл ми дізналися, що Сполучені Штати далеко не єдина країна, де екс-власники Приватбанку мають активи. Березня 2020 рік. Від кожного з вас парламент розглядає так званий антиколомойський законопроєкт. Він має унеможливити повернення націоналізованих банків до колишніх власників. Сьогодні важливо підтримати нашу економіку. Життєво важливо. Тим часом народні депутати, в тому числі із президентської фракції, внесли до проєкту закону рекордні 16 тисяч правок. Більше, ніж слів у самому документі. І від собі, якщо він повертає собі банк, та, ну, підтримка МВФ зразу ж зупиняється. Зразу. Тому і затримка, і блокування Верховній Раді, голосування законів. Тому що для нього, чим скоріше осипеться ця міжнародна підтримка, тим краще для нього. Антиколомойський закон таки ухвалили. Україна отримала кошти від Міжнародного валютного фонду. Але екс-власники не здаються. Незручний для них закон уже оскаржують. Лондон. Тут Україна теж бореться в судах за свої гроші. Лондонський кейс – це наш такий основний позов до колишніх власників. То сума зараз відсотками десь близько 3 мільярди доларів. І суть того, що він описує способи, як із банку виводились гроші. За допомогою англійських компаній, за допомогою, як ми хочемо довести фіктивних угод. І зараз, я сподіваюся, що ми доведемо це у суді. Високий суд Англії арештував активи Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова в усьому світі. Тепер бізнесмени можуть витрачати не більше 20 тисяч фунтів на тиждень. Їм також потрібно погоджувати з Приватбанком будь-які угоди купівлі-продажу активів. Лондон – один із найважливіших ринків нерухомості у світі. Він пропонує стабільність, яка є найважливішою. Нік Матіасон з організації Finance Uncovered, яка спеціалізується на лондонській нерухомості і викриває відмивання коштів у Британії. Ми показали Ніку список британської нерухомості Геннадія Боголюбова, яку побачили у звіті Кроллу. Такі місця, як Белгравія, Найтсбридж – це гарячі точки для заможних людей з усього світу. Щоб інвестувати, тим паче вартість збільшується. Тому ви часто не помиляєтесь, інвестуючи в розкішну лондонську нерухомість. Белгравія – знаменитий своєю розкішю район Лондона. Аристократизм і витонченість. Тут життя тече по-особливому. Спокій і тиша. За даними детективів Кроллу,
Найчастіше Боголюбо використовує ось цю адресу у Белгравії. Саме тут проживала одна з дочок бізнесмена. Оселитися в Британії сім'ї Боголюбова допомагав рабин Йона Прус. Він шукав об'єкти нерухомості, у які було б цікаво інвестувати українцю. Та у якийсь момент партнери не поділили прибуток і навіть судилися. Рабин вимагав 20 мільйонів фунтів стерлінгів за порушення угоди. Детективи виявили, що станом на 2016 рік Боголюбов володів нерухомістю вартістю у більш ніж 90 мільйонів фунтів стерлінгів, тобто близько 125 мільйонів доларів. Одна з найцікавіших їхніх знахідок – будівля на Трафальгарській площі у самому серці Лондона. Площа Трафальгар – це, мабуть, один із найвідоміших громадських просторів у Британії, де відбуваються національні події. Справді престижна адреса, номер один. Якщо ви власник цієї будівлі, ви наче надсилаєте сигнал «У мене все дуже добре». Однак у Кролі чітко не сказано, чи володіє Боголюбов цією будівлею станом на 2016 рік. Її власники заховані в острівній компанії. Ще один важливий об'єкт, згаданий у таємному звіті як майно Боголюбова, розташований неподалік Букінгемського палацу. Це офісний центр преміум-класу. Та повернімося до застав, які зробили можливою схему безкінечного кредитування порожніх компаній. Лариса Федяєва управляє дуже різними об'єктами, які перейшли Приватбанку як заставне майно. Наразі в управлінні мого напрямку знаходяться близько 1000 об'єктів. Це офісні приміщення, частина гірськолижного курорту Буковель, готелів «Редісон» та «Мир». Та більшість не такі відомі. Зараз ми з вами от їдемо на наш об'єкт. Один з об'єктів, один із тих 120 «Нафтобаз», які перейшли у власність банку влітку 2016 року, який знаходиться в місті Суми. У Сумах ми побачимо, як насправді виглядає «Нафтобаза» вартістю у 90 мільйонів гривень на папері. Ізраїль, 2018 рік. Як ви живете? Ну, живу як положено, як суддя прописав, так і живу. На 20 тисяч фунтів в неділю. 20 тисяч фунтів в неділю. Ну, це огромні гроші. Вам Ізраїль подобається? Дуже подобається. Ви чувствуєте себе частиною Ізраїля? Так. Да. Чувствуєте? Ну, як вдома чувствую себе. Ну, я ж тут з 95-го року. Гражданство. Ну, гражданство, я жив тут. Да, тут треба було, коли отримали гражданство, тоді, по-моєму, мінімум рік знаходитися. Для того, щоб отримати з временного паспорта основної. Ну, ми довше були. І у мене тут діти народилися. Син, племянники. Так що я тут як риба в воді. Прекрасні пляжі і відмінна яхтова стоянка. Близость Тель-Авіву. Это очень важный фактор, удобство добираться до Тель-Авива. Это, наверное, основные вещи. Плюс море, само собой. Яхты, да, яхты можно парковать здесь. Детективи Кролу підтвердили, що через ланцюжок фірм родина Коломойського володіє двома розкішними яхтами. 65-метровою «Трайдент», що у перекладі означає «тризуб», а також 90-метровою «Лаурен Ель». Ще наприкінці 90-х родина Коломойського придбала в Герцлії дві вілли. Ми попросили ізраїльського ріелтора Едмонта Погорілера подивитися документи на обидва будинки. Один участок знаходиться прямо на першій лінії моря. Дуже хороший. З виходу можна вийти прямо на море, кілька метрів пройти.
Второй участок, он находится больше в глубине, в южной части Герцлиепитуах. Нещодавно будинок поруч із вілою Коломойського виставили на продаж за 300 мільйонів шекелів. Це близько 90 мільйонів доларів. І достаток притягує достаток. І потихоньку це став район дуже елітним. Коломойський має три паспорти – український, ізраїльський і кіпрський. До повернення в Україну у 2019-му він тривалий час жив між Ізраїлем та Швейцарією. Попри те, що Коломойський пов'язаний з елітною нерухомістю в Швейцарії, Ізраїлі та Франції, більшістю майна володіє його сестра Лариса Чарток. Вілла самої Чарток вдало розташована на березі озера в елітному Женевському районі Аньєр. За даними звіту Кролл, Чарток купила її за 32 мільйони доларів. Водночас детективи не змогли знайти підтвердження, що жінка достатньо заможна для таких покупок, а майна в неї та її близьких чимало. Квартиру у цьому будинку Лариса придбала за 6 мільйонів доларів. Родичі чоловіка Лариси Чарток володіють квартирою та гаражем вартістю 5 мільйонів франків тут. Через французьку фірму Лариса володіє вілою у Анті-Сюр-Леман, яку вважають головною резиденцією родини Коломойського. Ми зателефонували Ларисі Чарток, щоби спитати про це майно. Ми отримали звіт компанії Кролл, там, де аналізуються активи вашого брата Ігоря Валерійовича Коломойського та його партнера Геннадія Боголюбова. От детективи цієї агенції порахували... Ви мене знаєте, я не буду з вами розмовляти. Я не знаю, куди ви взяли мій телефон, і, пожалуйста, більше мені не дзвоніть. Хотіла сказати просто, що не могли підтвердити походження ваших коштів на придбання нерухомості в Швейцарії. Може, ви зможете нам допомогти? Я не розумію української мови. Я могу на русском задать этот вопрос. Говорю, что детективы Кролла, они не могли подтвердить... Я не хочу с вами разговаривать. Спасибо большое. Не даю комментариев ни по каким вопросам. Донька бизнесмена Анжеліка Коломойська придбала пентхаус за майже 15 мільйонів доларів ось у цьому будинку на набережній. А цю адресу називають Женевським офісом Ігоря Коломойського. Як ми вже згадували, мільярди виводилися з України переважно через кіпрське відділення Приватбанку. Тут також мали свої особисті рахунки Коломойський та Боголюбов. Одне з важливих відкриттів секретного звіту – те, що гроші з фірм, залучених до схеми перекредитування, опинялися і на особистих рахунках екс-власників. Для чого? Часто вони поверталися на фірми, з яких приходили. Але іноді йшли на купівлю цінних паперів, інвестиції у бізнес або, наприклад, на купівлю цих літаків по мільйону доларів за кожен. Гроші з особистого рахунку Коломойського йшли на поповнення власних рахунків в інших банках. А також потрапляли до фірм з групи «Оптіма», які володіють нерухомістю в США, і де ФБР проводило обшуки. Отже, як бачимо, колишні власники Приватбанку користувалися грошима з підозрілих фірм як своїми. Це важливий факт для судових процесів на мільярди доларів. Я ж акціонер банка, правильно? Я знаю, що в банку, от я беру баланс, я смотрю, там лежить 130 мільярдів виданих кредитів.
Я, вы думаете, что буду сидеть и смотреть, что это самое, куда их выдали и где они находятся? Я знаю, что под них лежит 270 миллиардов залога. По коэффициенту больше, чем 2 к 1. Я беру, смотрю качество залога. Меня не интересует, как... Вы проверяли качество залога? Ну, конечно. Так там лежали такие залоги, что там... Все устраивало. Поверьте мне, что их если быстро даже продавать, можно было минимум выручить там процент, еще 20% заработать сверху. Суми. Червень 2020 рік. Оце територія нашої нафтобази. Банку належить земельна ділянка. Площею 11 гектарів, а це такі у нас сходи, обережно. Ну, бачите, вся територія заросла чагарником, бур'янами. Нафтобаза в Сумах стала власністю банку ще до націоналізації. Тоді її вартість оцінили у 90 мільйонів гривень. Нафтобаза вже більше 20 років не використовувалась для зберігання нафтопродуктів. Ви бачите, тут зруйновані будівлі, в багатьох місцях провалено дах. Схожих нафтобаз по всій країні більше сотні. Вже після націоналізації банк провів їхню ревізію та нарахував збитків лише через неправильно оцінену вартість нафтобаз на 6 мільярдів гривень. Ви ж бачите самі, що ми з вами візуально навіть не можемо зараз визначити, де насосна станція, де пожежне депо. Тому що це от будівлі, які знаходяться в такому стані. Резервуари. Рік їх будівництва 1957-63 роки. Зважаючи на ту обставину, що при передачі у власність банку вони не були належним чином законсервовані, зберігати нафтопродукти в них зараз небезпечно. Ну от єдине, що в більш-менш приглядному стані на території цієї нафтобази – це будка для собак. Сьогодні вартість цієї бази у 20 разів менша за цифру в угоді. І навіть після 12 проведених аукціонів її не купують. Знаєте, що ще? Колимийський же ж завжди говорить, що та нормальні в мене були застави під кредити. Це ви вважаєте? Ну, добрі застави. Якщо ця застава коштувала на момент прийняття на баланс 91 мільйон, а ми не можемо продати на публічних торгах за 4 мільйони 700, то, ну, я думаю, що от така ціна, такий стан. Ми бачимо це. Дев'ять місяців ми вели переговори з Ігорем Коломойським щодо інтерв'ю для цього фільму. Навіть зустрілися на розмову не під запис, але на відкрите інтерв'ю колишній власник банку так і не погодився. Як і його партнер Геннадій Боголюбов. Ми нічого я коментувати не буду, тому що адвокати вважають, що як це, як в кіно в американському говорять, кожне сказане слово може бути використано проти вас. Я без консультації тепер з адвокатами нічого не роблю. Давайте і запишем... ні з ким не общаюсь. Давайте з адвокатами запишемо сьогодні інтерв'ю. З адвокатами. Ми не запишемо ні сьогодні, ні завтра, ні взагалі. Багаторічні оборудки у гігантському банку, за які, зрештою, заплатила держава з кишень платників податків, відбувалися не лише через двох колишніх власників, яких зараз тягають по судах. Державні чиновники з Національного банку та структур фінансового моніторингу, які роками закривали очі на підозрілі мільйонні транзакції, також мають відповісти за погано зроблену роботу. Про це, на жаль, наразі не йдеться.
регулятор бачив ці транзакції, так. Напевно, Держфінмоніторинг бачив ці транзакції. Однозначно. На злочинне угрупування. Донедавна Олександр Данилюк обіймав важливу посаду – секретар Ради національної безпеки та оборони. Але після того, як Валерії Гонтаревій спалили будинок, він залишив державну службу. Тому для мене Приватбанк – це був, ну, зокрема, тим, що, в принципі, вплинуло на те, що я мав, ну, я залишив свою посаду. Повпливало дуже серйозно. Ключовим аргументом. Що саме по Привату вплинуло? Ну, не було жодних дій стосовно розслідування справ по Гонтарі взагалі. Можна, комусь вона подобається, кому не подобається. Я не думаю, що хтось в Україні захоче, щоб ну, хтось безкарано палив будинки, машини і залякував людину. І вони тікають тік-тік-тік-тік-тік, і дуже багато проводків різних.